226 спортсменів із 15 областей України. Чемпіонат та Кубок вітчизняної першості із карате Кіокушінка і серед дорослих та юніорів зібрав у Броварах найкращих майстрів цього видовищного стилю. Змагання пройшли у дисципліні ката, тобто каратисти виявляли сильнішого не в контактній сутичці одне з одним, а у вправі на техніку виконання прийомів. Ката – це показ формальних технік, тобто умовно це бій з тінню. Виходить спортсмен, він повинен показати всі фізичні якості, які він має, тобто координацію, фізичну витривалість, вміння тримати відстань, тобто всі ці якості, які повинні бути у справжнього бійця, він повинен показати. Чимало каратистів вважають вправу ката значно складнішою від куміте, адже тут потрібно майстерно-точно виконати усю програму. Важче для мене, мабуть, ката. Куміте мені легко дається. Ката – це треба тут знати техніку всього карате. Для шестиразового чемпіона Європи із карате Кіокушінка і львів'янина Тараса Гаврильця ці змагання видалися вдвічі складнішими. Титулований спортсмен приїхав до Броварів зі своїми вихованцями, тож переймався навіть не так через свій результат, як за виступ підопічних. Є такі моменти, що десь робиш сам ката, а всередині переживаєш за підопічних, але оскільки поїхали краще з кращих, тому що ми проводили внутрішній відбір, тому якийсь такий внутрішній спокій десь є він, тому що це діти, які вже не раз участвували в таких змаганнях, і вони, в принципі, знають, що куди і як. Тому якесь налаштування, звичайно, даєш як тренер, але далі дітки вже трошки орієнтуються, що робити, і знають. Чемпіоном України в індивідуальних змаганнях став Георгій Кармазін. Окрім особистого золота, броварчанин в парі з Олександрою Мадей та Богданом Пономаренко стали кращими в командному заліку.